Пане Петре, як ви до цієї історії ставитеся і якою буде її фінал, будь ласка? Вітаю. Насправді це мала би бути справа честі для наших, для поліції, для всієї системи. А вона перетворилась, власне, на справу безчестя. Тому що за такі терміни, коли вже затримані виконавці, коли озвучені були замовники, справа зараз, очевидно, затягується в суді. Перспективи у неї дві. Або її затягнуть, і коли зникне суспільний резонанс і суспільний запит на покарання організаторів і виконавців всіх-всіх оцієї шайки, якщо зникне цей суспільний резонанс, відповідно, вони відкупляться і відійдуть в тінь. Так, як це не раз бувало в нашій країні з подібними кримінальними справами. Або виявляться якісь додаткові обставини. Якщо суспільство і, дякую вам, журналісти, будуть акцентувати на цьому увагу, то, звісно, зважуючи перебування на посаді міністра чи інших чиновників, звісно, уже тоді доведуть до кінця і вони отримують заслужене покарання. Але, ну, теж, так. Але мені трошки гидко, але я мушу нагадати, що змусили займатися цією справою саме активісти, журналісти, які проводили акцію, які там друкували плакати, які писали на міністерстві, хто ж вбив Катю Гандзюк. Тобто до цього воно, знаєте, як мокре горить рухалось. Після того, коли вже побачили, що не відступлять ні активісти, ні суспільство активне, тоді вже почали розробляти цю справу. А були, на мій погляд, суб'єктивний, можливо, були спроби зам'яти цю справу. Ну, я хочу сказати, що взагалі спочатку ж МВС знайшло міністерство, так, співробітники поліції, людину, яка начебто вбила Катерину Гандзюк, його звали Микола Новіков. Так, рецидивіст, і було оголошено, що він там за крадіжку сидів, за ще щось сидів, і це він. А потім журналісти з'ясували, що в цього Миколи Новікова залізне алібі, що він був взагалі в іншому місці, з іншими людьми в цей момент. Ігор, і тоді вже знайшли справжніх людей, які вчинили це. Уявіть, як його катували, щоб людина взяла на себе от так, зізнання написала в такому злочині. Ну так, і радник міністра тоді казав, що я раджу йому не опиратися, а чисто сердечно признатися, і тоді суд врахує його це признання. То вже сьомий місяць пішов, як так. Люди, обвинувачені в вбивстві Павла Шеремета, перебувають під вартою. Це Андрій Кузьменко, Андрій Антоненко, Юлія Кузьменко. Вже пішов сьомий місяць, тобто понад 180 днів. Пане Петре, будь ласка, вам слово щодо коментаря щодо верховенства права. Наскільки є адекватним порівнянням Іванни Климпуш-Цинцадзе? Немає в Україні верховенства права, і це не секрет для громадян України. От дивіться, якщо президент України приїжджає на прес-конференцію, де несправедливо, бездоказово закриті люди, волонтери, активісти, патріоти, очевидно, по наклепу. Але коли президент приїжджає і каже, у нас є всі докази і так далі, чи ми вважаємо, що суд прийме якесь рішення, відпустить їх на волю, цих людей? Та ні. Оце і є прямий тиск на суд. Це вже, в принципі, злочин, скоєний нинішнім президентом. Я думаю, що рано чи пізно він за нього відповість, але це невеличкий епізод в бурхливій діяльності. Я би ще хотів прокоментувати пані Верещук, яка говорить з розумним виглядом абсолютні дурниці. І мені дивно чути таке, бо вона позиціонує себе як фахова людина. Вона коли каже, що там Стерненко не мав права розривати рішення суду, товариство, знову ж, це ж очевидно і на поверхні. Справа Стерненка вже перейшла межу простої кримінальної справи. Справа Стерненка – це набираючи обертів певний політичний рух. Це вже факт. І Стерненко, роблячи певний політичний акт, розірвав папірці, на яких надруковано рішення суду по ньому. Він не заявив, що він не виконувати і так далі. Він зробив піар-шоу. Чому він не мав права цього робити? Чому він не має права не погоджуватись з рішенням суду, оскаржувати його в судовому порядку? Оце позиція нинішньої влади. Ай-яй, не можна робити, це нам неприємно, він не міг такого зробити. Так само дивно і комічно виглядають
ну, не старі політики, я не люблю цього слова сполучення, але такі вже матьорі політики, коли висловлюючи підтримку Стерненка, намагаються приєднатись, хайпанути на цьому політичному русі. І мені сумно, коли у нас валиться сама інституція держави, коли у нас зруйнована або напівзруйновані управлінські системи, логістичні системи, судові системи, коли у нас узурпована по факту вже і монополізована система там правоохоронна, наші політики от на таких дріб'язкових хайпах ще збираються щось ловити. Пане Петре, якою може бути реакція Заходу і чи справді відбувається масований зараз реванш, зокрема в судовій гілці влади, і наступ на досягнення і здобутки Євромайдану? Будь ласка. Насправді, на мій погляд, реванш уже відбувся, він не відбувається. Він відбувся в повній мірі. Одну з гілок влади судову віддали Портнову, про це говорять журналісти, фахівці. Судді самі про це говорять. Якщо повернемося до справи Стерненка, розумієте, тут же ж от Україну позорить відсутність логіки в цій ситуації. До нього можна по-різному відноситися, але факт є фактом, що на нього було скоєно попередньо декілька нападів, йому стріляли в голову, на нього там з ножем нападали. І він офіційно звернувся до влади, щоб йому надали охорону, бо є загроза його життю. Влада це проігнорувала, і коли стався вже втретє там, чи в четверте на нього напад, людина себе захищаючись, там оце сталася трагедія, коли загинула людина. Але Стерненко захищав своє життя. І зараз, коли вже там попередньо влада оголошувала підозру людині, яка загинула, розумієте, в чому абсурдність цієї ситуації, оцей хаос весь, зараз намагаються його засудити на догоду і вимогу, ми ж бачимо, хто вимагає, це, в принципі, представники п'ятої колони. Коли організовують судилище, добре, що люди активізуються, і сам Стерненко, як людина активна, як активіст, організував добрий захист своїх інтересів. Це нормально, це добре. До речі, коли кажуть про тиск на суд з боку активістів, ну, я вам скажу як юрист, що тиск на суд відбувається постійно. В принципі, інституція присяжних – це так само тиск на суд. Тому що на суддю, навіть коли зовсім нікого немає, з одного боку тисне прокуратура своїми доводами на його прийняття рішення, а адвокати так само тиснуть своїми аргументами на суддю зі свого боку. Тому вся ця справа, чесно кажучи, репутаційно дуже б'є по Україні, тому що там деякі фундаментальні речі перекреслюються, а саме право людини на життя, право людини на самозахист і саме головне – гарантія і безпеки від держави, як оцей інституції великого суспільного договору, на безпеку громадянина. Якщо ця держава ігнорує це, власне, це фундаментальні речі, це вже ставиться під сумнів сама держава. І тепер ми маємо нинішній режим, абсолютно недолугий, якому цікаво там кататись на роліках по Кабміну, десь там по фонтанам бігати, ну, чим завгодно займатися, але не відбудовувати державу. І ми на сьогодні маємо знищену систему державного управління повністю. Це вже факт. Ми це бачимо з тих документів, які генеруються, ну, які там абсолютно нікчемні. Ми говорили навіть з колегами в вашій студії, на інших етерах, про нікчемність документів і неспроможність нинішніх управлінців будь-що згенерувати розумне. Зруйнована система державного управління – окупована і зовнішньо управляються суди України. Адвокат Януковича, як вже було правильно сказано, зараз очолює Державне бюро розслідувань. І у нас така повзучий реванш, але він відбувся, власне, рік тому назад, коли змінився політичний режим. Я думаю, і раніше ці процеси почались відбуватися, але ну, не про це мова. Дякую, тобто окупація Петре. І реванш уже відбувся. І ми зараз бачимо не повзучий реванш, він уже відбувся до цього. Ми бачимо зараз уже наступ на здобутки Революції Гідності. А їх було Дякую. Небагато, і вони всі стосувалися українського народу, його самоповаги, самосвідомості. Дякую.